на рік. Лишилось 180 днів. Михасю, а ти мій день народження не проспиш? О, прокинувся! Бачу, пам'ятаєш про мій день народження. А це ось список подарунків. Тобто, те, що ти мені подаруєш. Перечитуй! Не забудь! Ой.
Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь. Ку-ку!